У народі говорять, як є бульба й капуста, то у хаті не пусто. Так, поліські господині можуть приготувати чимало смачних страв із цього улюбленого багатьма продукту. Картоплю і смажать, і тушкують, і запікають. А які ж апетитні тарчаники або ж деруни з тертої картоплі з різноманітними начинками. Не менш смачними є і картопляники з вареної та сирої картоплі. У селі Свирині, що у Володимирецькому районі, цю страву називають бульб'яники. І з покоління в покоління господині діляться секретом їх приготування. Ним охоче поділиться жителька цього села Василина Вітюк, яка знає ще чимало рецептів давніх поліських страв. Я вам запропоную таку давню страву бульб'яником. Бульб'яники? Да. Треба напити картоплі. Ага. Так, для цього помили картопельку, так? Так, і налупити її. Угу. Вона була без... Без шкірки, так? Без шкірки. То будемо її варити, чи будемо її терти? Ми будемо її терти на тертушку. Ага. О, а тоді добавимо, зваримо картошки. Так. І добавимо до тертої картошки. Бульбі, ага. Добре, бульбі, бо то бульбі добавимо. Це бульб'яники ж, правда? Бульб'яники такі. І потім що, в піч поставимо їх, так? Поставимо в піч. То вони на жару там будуть пектися? Ні, ми горнемо жар, положимо, поставимо, поробимо бульб'яники і поставимо. Купить на чині. То така дальня страва, так, ці бульбяники? Давня. А з чим її подають? Шкварками, напевно, сметаною чи ще? Чи... Хто з чим хоче. Зараз сало. Так. Умочають в нього, хто в сметану, хто в сало. Як хто хоче. Ну, так що, це проста страва, не складна у приготуванні. Головне, щоб картопля була, чи бульба, як у вас кажуть, так? Бульба. Ну, щоб була, нас то кажуть бульба. Бульба. Ну, бульба. Так що поки в нас зараз ми начистимо цієї бульби, буде одна варитися, а другу будемо натирати на тертку, так і потім будемо змішувати. Да. Ну от, начищена в нас бульба, одна вже відварена бульба, частина бульби, так? То що, тепер залишається натерти? Натерти. Давай. Чи можливо, поки ця тепленька, то ми її потовчемо, так? Потовчити. Потовчемо. Лучше потовчеться, буде лучше. А сюди не треба солі давати, чи вже водичці сіль було? Разом. Варилася? Ні, а разом що? Із тертою. Так. Вона розмішається, тоді солі. Ага. І тоді скільки треба солі, так. Тоді солі. Зрозуміло. Ну, ми підготуємо поки цю тепленьку картопельку, поки вона тепла, ми її розімнемо. А що ще готували ваші мама, ваші бабці? Які страви? Що ви? А коли що готували? Ага. Якісь на маратвареньку. Так. Таких здорових. Отаких на долоню. На. Так. Да. З буряком чи з ягодьми. Вареники з буряком? З буряком. Натираємо буряки, доставимо у піч чи в грубу, щоб вони стушилися. Так. А тоді розчиняють вареники, розчиняють, а після так, як ми будемо робити, м'які, а тоді вже варимо. Ну такі вареники. До основного етапу приступимо, натремо картопельку. Процес трошки трудомісткий. З картоплі можна приготувати багато страв, правда? Можна. Що ви готуєте ще з картоплі, окрім бульбяників? Саме з картоплі готуємо, її тушимо, картоплю. Так, варимо картоплю, а потім беремо, наваримо картоплі. Налепимо таких кльоцків на реничку і ставимо піч, вони присохнуть і дуже смачні. Тобто, бачите, скільки ви знаєте рецептів страв різних. Ну що ж, от натерли ми картоплі.
Це вже у нас пом'ята картопля, так? Зараз будемо робити бульбяники. Так. Нам треба воду гету з бульби відсидіти, що натерли. Угу. О, а тоді додати картоплі туди варені і влити трохи кислого молока. Ага. О, щоб воно було трохи посолити, все і робити. Бульбяники. Бульбяники. Ну то що, будемо відсіджувати, так? Так, да, відсіджуйте. Всю виливаємо картоплю? Всю. Всю. Давайте викидати. Угу. Так. Угу. Отак берете, трохи причадите її, щоб стекла. Угу. Наш нам той крохмаль, правда? Так, да, да. О. О, то багато крохмалю трохи є. Що? Багато не треба, так? Багато не треба. Треба, щоб трошки ще якась рідина була. Була, щоб ось сам сам крохмал. Угу. От, накидаємо це. Так? Так. Угу. А тепер... Так, і що, викидаємо тепер цю картоплю? А, всю? Картоплю все викидаємо. Трохи мало, ні, не всю. Бо не всю, буде багато. О. Хватить? Хватить. Так, солити? Солити, соль, прожити. Солити соль. Угу. Розмішуйте. І кисле молочко. А що воно дасть? Вона буде світліші. Світліші будуть просто. Ну. А, може, а якщо молока нема, кисло-сироватку можна? Ні. Ні, краще кисле молоко. А ні, то так. Угу. А ні, то без молока, так? Якщо? Так, а ні, без молока. Зрозуміло. І такі вони мають бути ріденькі, ці бульбяночки, да. Так? Так. І на дечку викладаємо. Робимо такі бітерушки. А й то показуйте. Покажіть нам. Ну, да. О, отак. Угу. О, робимо такі пирожки. Так. І можемо. О. Ну, бачите, який у вас гарний, акуратний пиріжок. Так, отакі пирожки робимо. Угу. І ложимо сюди. О. О. Такі маленькі, гарненькі. Маленькі. А яйце треба давати чи ні? Чи можна і без яйця? Можна без яйця. Як то? Хто? Як хто? Ну, то його й можна в пісці бульбяники їсти, правда? Можна. Якщо то ж вони пошли, ну. Ми нічого не даємо, можна молока не лити. Угу. Воно саме і таке саме. Так. Воно трохи темніше буде, і все. І буде така смачна страва. Буде така страва. Все, так? Все. І що, можна ставити в піч? Треба вигорнути жар, а так. Тоді поставити у піч. Ну от настала та пора, коли ми теж можемо і бульбяники поставити до печі. Але треба, щоб стояло воно так, щас. Щас, так, так? Да. Годинку, так? Годинку. На чирін ставимо. На чирін ставте і воно хай печеться і зачиняйте. Зачиняти піч, так? Піч. Отак ще далі поставити чи ні, хай стоїть? Хай так, отак стоїть. Стоять, так? О. Давайте зачинимо піч. Щоб воно пеклося. Так. Ну, от місію ми свою виконали вже, і тепер залишається лише зачекати, поки спечуться бульбяники. Бульбяники. Відварену картоплю потовкти та охолодити. Сиру потерти на терці та зцідити крохмаль. Отримані картопляні маси змішати, посолити, додати кисле молоко. Добре перемішати і формувати бульбяники. Викладати їх на деко, змащене олією. Випікати у печі на черені протягом години. Спечені бульб'яники подавати зі сметаною та шкварками. Ось і напекли ми бульб'яників. А тепер будемо їсти. Так. Пробувати, як наші бульб'яники, і вмочати в сметану. Ну, давайте. Хто хоче в сметану, хто хоче в сало, угу. Хто як хоче. Отак вмочати, так? Так, так. І їсти сметаною. Смачні? Смачні. Добрі. Дякую, вас кажуть. Добрі? Так. Да. Добрі. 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 Ну. І смачний, добре. Добре, так. Теж так кажуть. Теж так кажуть. Смачні? Ну, а на вашу думку, як, вдались вони? Вдались, смачні. Шкірочка є, підрум'янились вони, правда? Ну, угу. Вони підрум'янились, припеклись, так як вже в печі. Так. Ну. Так що можна подавати до столу? Що можна подавати вже їх до столу.
Дякую вам, Василино Василівно, за цей такий давній рецепт, рецепт цих бульбяників. А ти, глядачі, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от бульбяників, які готують у селі Свирині, що у Володимирецькому районі, заходьте на сайт rtb.rv.ua, передача «Азбука смаку».